Горілку, пиво та цигарки тільки з 21 року. Такий закон вже незабаром може з'явитися в Україні. Відповідний законопроект вже подали до Верховної Ради, повідомляє одна зі свіжих газет. Більше в огляді преси. Музей не потрібен тальнівським можновладцям? Таке питання задає газета «Черкаський край». Нинішній рік може війти в історію Тальнівського району як останній рік музею. Районний музей історії хліборобства – гордість жителів Тальнівщини. Це один із небагатьох закладів культурно-історичної спадщини України, де експонуються унікальні пам'ятки трипільської культури, виявлені в ході багаторічних досліджень на землях району. Тим часом на сесії районної ради, що відбулася наприкінці грудня минулого року, депутати прийняли рішення виділити на утримання музею цьогоріч всього 57 тисяч гривень. За словами директора закладу, цих коштів вистачить усього на 2 місяці. На Україну очікують жорсткі обмеження на продаж алкоголю, пише «Акцент». У Верховній Раді України зареєстрований законопроект номер 1245, яким пропонується збільшити мінімальний вік покупців алкогольних напоїв, пива і тютюнових виробів з 18 до 21 року. Автор законопроекту – віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський, обраний від партії «Свобода», але до фракції не входить. Валюту, наркотики, мобільні телефони та випивку найчастіше намагаються передавати до черкаських колоній із волі, пише «Молодь Черкащини». Так, упродовж минулого року в установах Державної пенітенціарної служби України в Черкаській області з передач вилучено понад 6 тисяч гривень, 100 доларів США, 52 літри спиртних напоїв, більше кілограма наркотичних речовин та 78 мобілок. Серед останніх розкритих уловок – капці, начинені наркотиками. Таку бандерольку намагалися передати до черкаського слідчого ізолятора. Вечірній квартал двічі солоно пожартував про Черкаси, пише прес-центр. 11 січня в ефірі телеканалу 1+1 у повторі телепрограми «Вечірній Київ» від студії «Вечірній квартал» продемонстрували фото баскетбольного щита, на якому замість кільця для м'яча було закріплено кришку від унітаза. Володимир Зеленський прокоментував це як пам'ятник українському баскетболу, встановлений у Черкасах. Другий жарт стосувався проблемних округів. Мовляв, мажоритарники, які можуть пройти після перевиборів, все одно нічого не вирішували. Тимуть.